Ну що, шановні, зміни відбуваються постійно і сьогодні не виключення, тому що від самого ранку я вже знайшов інформацію про те, що в закордонних установах ДП «Документ» відбулися зміни і вони не будуть на краще для вас. І багато українців вже стикнулися з цими проблемами, тому я вас прошу максимально поширити це відео, щоб українці просто не їхали до ДП «Документ», тому що і так вони там нічого не зможуть зробити. Чому не зможуть? Зараз я вам розповім. Також нагадую, що ви маєте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати актуальні новини. Також я зараз відповім ще, друзі, на питання, якщо ви вже подалися на закордонний паспорт, чи можете ви його отримати і коли це відбудеться, ну і чи можна ще подавати. Ну, питань взагалі про закордонні паспорти дуже багато. Але я всіх попереджав раніше про те, що вам треба замінити закордонний паспорт або ж отримати новий, тому що це досить важливий документ. Ніхто мене не слухав. Хтось продовжував ці закордонні паспорти, бо була така можливість. Ну, а зараз черги просто дуже великі. Ну, і ДП «Документ» запроваджує зміни. І то запроваджує в такий спосіб, що ті люди, які приїхали туди на місце, не можуть подати документи чи взяти талон для того, щоб подати документи, тому що вони запровадили собі від сьогодні електронну чергу. І тільки електронну чергу. В яких містах, друзі, запроваджується ця електронна черга, зараз я вам також розповім. І знаєте, от якщо ви вже подалися на закордонний паспорт, то хочу вам сказати, до 3 місяців, зазначено на сайті ДП «Документ», офіційно вони можуть тримати ваш паспорт, навіть якщо він готовий. Тому що згідно українського законодавства, до 3 місяців закордонний паспорт виготовляється. Ну і що ж ви можете взяти з цього, який висновок? Те, що не потрібно переживати. Якщо ви подалися в січні чи в лютому, 3 місяці у вас є. Прогнозують всі, що в середині травня буде уже цей законопроект законом, тому що десь на протязі 1,5-2 тижні Зеленський має підписати цей законопроект. Тобто вони вже знають відповідь і ДП «Документ» також. Тобто вони запроваджують електронні черги. І хочу вам сказати, які ж країни належать. До речі, посилання я також залишу на цю статтю в описі до цього відео. У Німеччині це буде Мюнхен, Берлін, Кельн, Польща – це Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ, практично скрізь. Іспанія – Мадрид, Валенція, Чехія – це в Празі, Словаччина – це Братислава, Італія – це Мілан та Туреччині – це Стамбул. І запроваджують прийом громадян на оформлення документів за попереднім записом до електронної черги. Отримання послуг у порядку живої черги не буде можливим. Зараз я вам ще щось цікаве скажу, тому що тут пише, запис до електронної черги є безкоштовним та здійснюється на офіційному вебсайті ДП «Документ». Ну і знаєте, коли ви переходите, наприклад, на те, щоб записатися в чергу онлайн, тут одразу пишеться, звертаємо увагу, у разі, якщо ви прийшли на оформлення документів з талоном попереднього запису, реєстрація до електронної черги на сайті, так, нам це не потрібно. Тут є дуже така важлива інформація, що нові талони з'являються на цій сторінці в довільний час, тому що на запис онлайн згідно з пропускною здатністю центра відведена своя кількість талонів. Тобто вам фактично доведеться моніторити цілодобово ту чергу. Ну і чи буде продаватися вона, я не знаю. Ми знаємо, як це з консульствами відбувається, або ж підозрюємо. І я думаю, що буде таке щось подібне. І, звісно ж, ДП «Документ», він також застерігає перед шахраями, які обіцяють вам за 2 дні отримати закордонний паспорт. Тобто, фактично, це є. І вони про це знають. І з цим борються. Інформацію для вас виставляють. І так вони борються з тим. Ну і, звісно ж, будуть пропонувати вам виготовити ці закордонні паспорти. А тим більше, що зараз військово-облікові документи треба буде обновити. Мені здається, це досить хороша, як то кажуть, схема. Ну і, звісно ж, друзі, я хочу вас застерегти також від шахраїв, тому що у зв'язку з тим, що військово-облікові документи не кожен захоче обновити, зараз буде досить великий попит на молдавське, румунське та інші громадянства, які тільки вам можуть запропонувати. І будуть вам наговарювати, продавати, впарювати все, що тільки можна. І паспорт світу, і паспорт Європейського Союзу, і резидент Європейського Союзу. Все, щоби з вас тільки стягнути гроші. Хтось із вас уже з такими заголовками зустрічався? А можливо, хтось із вас уже гроші віддав за такі паспорти? Я не кажу, що з того всього, що я назвав, щось є нелегальним. Але отримання фіктивного громадянства для мене це порушення закону. І рано чи пізно, через кілька років, до вас можуть також постукати в двері або ж десь затримати на якомусь кордоні, коли ви будете цю карту давати, цей паспорт громадянина ЄС. Ну і, звісно ж, хочу вам сказати, що
Ця ситуація тільки буде набирати обертів. Всі абсолютно українці, які знаходяться за кордоном, будуть зобов'язані обновити свої військово-облікові документи. Ну а ті, що не замінили водійське посвідчення, дорогенькі мої, я всім казав, що більше 185 днів знаходитись, маєте візу чи карту побиту, або ж статус і працюєте в транспортній, статус ОКР і працюєте в транспортній компанії, берете і їдете в Уженкомунікації і замінюєте ваше водійське посвідчення, тому що, згідно цього законопроекту, коли він буде законом, якщо ви не обновите на протязі 60 днів ваші військово-облікові документи, то вам можуть просто скасувати ваші водійські посвідчення. В який це спосіб вони будуть робити для українців за кордоном, я не знаю. Але якщо вони зробили вже із цими військово-обліковими документами таку штуку, ну то вам повістка без проблем прийде. І в разі того, якщо ви її не приймаєте, вона все одно вважається автоматично врученою. Тому робіть висновки. Ну і я, здається, на всі питання відповів, чи подаватися на закордонний паспорт. Найголовніше, якщо у вас один є, можна на другий, це є офіційно дозволено українським законодавством. Ще одне те, що якщо ви навіть зараз подастеся, то вам, якщо потім скажуть пред'явити військово-облікові документи, ну то ви можете не відбирати ваш паспорт, або ж знайти спосіб, в який можна буде це зробити, ну, це може просто щось коштувати. Я цього не знаю. Я так думаю просто. А можливо і не буде треба вам пред'явлювати військово-облікові документи. Єдине, що у зв'язку з запровадженням цієї електронної черги зараз будуть спеціально відтягувати час до того моменту, поки цей законопроект не стане законом. Для того, щоб більше українців змогли пред'явити свої військово-облікові документи при подачі на закордонний паспорт. І що думаєте ви на рахунок цього питання? Ситуація в Україні також не супер. Я 10 хвилин тому розмовляв зі своїм дядьком, який є в 56-й Маріупольській бригаді. Якщо хтось в цьому розбирається, ви можете навіть погуглити і почитати, чим вони займаються. Вони якраз обороняли Донецький аеропорт, і, власне, він там зараз. 2 кілометри від нуля. І просто жах. Те, що він мені розказував, і те, що ми чуємо, ці речі просто несумісні. Я знаю, що я вам нічого не можу сказати те, що він мені сказав. Ну, тому що вам буде не цікаво. Якщо буде комусь цікаво, то залітайте до мене на Instagram. Я в сторіс запишу кілька таких записів. Я що скажу? Він попросив мене наступне, щоб я і далі продовжував допомагати тим українцям, які навіть за кордоном. І він каже, кожен повинен виконувати свою роботу. У нього 3 донечок. Лише перша вийшла заміж. І дружина його не бачила від моменту, коли він туди потрапив. А це вже близько 2 років. Так? Чому? Тому що його ще ні разу не відпускали у відпустку. Знаєте, де у нього відпустка? В шпиталі, в госпіталі військовому. От там він відпочивав, коли отримав контузію. І він був теж під Бахмутом. Багато де був. І знаєте, нас, я навіть збір для нього робив. Я не пам'ятаю, чи ви пам'ятаєте, на ремонт автомобіля. І каже, що взагалі держава не допомагає. Військові забезпечують себе за свої кошти. Так, вони заробляють багато. Але вони заправляють машину, ремонтують машини, купляють генератори, геть усе купляють майже за свої гроші. Чому майже? Тому що іноді волонтери допомагають. Навіть з мого села хлопці висилають запчастини до автомобілів безкоштовно, і за це їм подяка. Хтось там дав генератор також безкоштовно з Америки, і за те їм подяка. Ну і, власне, він дзвонив до мене за дрони. Тому кожен з вас, хто хоче долучитися до цього збору, вони потребують мавіки, тому що вони потребують ці мавіки для розвідки, FPV-шки у них є. Ну якось так. Далі продовжувати не буду. Всі, хто захоче задонатити, в описі до цього відео є посилання, за яким ви можете перейти і зробити свій донат. Тому, друзі, тримайтеся. Я буду вас тримати в курсі всіх тих змін, які будуть відбуватися. І постараюся максимально полегшити ваше перебування за кордоном. Ну, такої таблетки, яка може вас врятувати від усього, в мене, на жаль, немає. Але ми повинні єднатися, тому що держава про нас точно не подбає.